Я би описав би просто риси цього супергероя, тому що цей міністр буде супергероєм. Та людина, яка буде володіти багатьма рисами Лічності, і навиками. Так, це першокласна освіта управлінського характеру. Це розуміння тих процесів, які відбуваються в теперішньому Міністерстві охорони здоров'я. Це розуміння тих сил, які стоять за тими процесами, які зараз відбуваються в Міністерстві охорони здоров'я. Перша риса – це та людина, яка безмежно любить державу, Україну і користується патріосом, патріотизмом. Друге, наступний досить важливий пункт. Людина, яка може комунікувати на міжнародному рівні і представити інтереси нашої держави, яка зараз знаходиться в такому стані, в якому знаходиться, в важкому стані кризи воєнної, політичної, фінансової, економічної і так далі. Це людина, яка вже має певні надбання, здобутки в своєму житті, яка вже зробила, може чимось сказати, я зробив то, або я зробив це. Це цілісний процес. Це на загал нашого прекрасного українського суспільства представлений результат, а не просто слова. Наступний пункт. Це та людина, яка не побоїться взяти на себе цей хрест. Бо це хрест. Це хрест, коли з другого дня він порадується один день, що я міністр, а з другого дня його почнуть уже з різних сторін, з різних векторів шліфувати достеменно. А може, замами?